Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 3 травня. В студії працює Олександра Балух. Сьогодні мої колеги ділитимуться такою інформацією. Де правда? В головному управлінні Держгеокадастру спростовують звинувачення про отримання хабара. Акція протесту. Люди вимагають пояснень від керівництва області. Літо на порозі. Полуничний сезон розпочато. За минулу добу бойовики 22 рази обстріляли позиції Збройних сил України, травмовані 3 військовослужбовців. Про це повідомляє прес-служба об'єднаних сил. Бойові дії тривали переважно на Авдіївському та Маріупольському напрямках. Українські підрозділи вели активну оборону, противник 22 рази застосовував артилерію та міномети. За даними розвідки, впродовж минулої доби втрати живої сили противника 4 поранених. Українські воїни не перешкоджали їхній евакуації. Євросоюз змінює систему контролю на своїх кордонах. Громадяни безвізових країн для поїздки до ЄС будуть зобов'язані проходити платну авторизацію, передавати до ЄС свої дані. Зміна правил безвізового режиму наступить зі створенням Європейської інформаційної системи авторизації подорожей ETIAS. За цим проектом обробка заявки на авторизацію коштуватиме 7 євро, дозвіл на в'їзд діятиме 3 роки. Не потрібно подавати заявку та платити збір перед кожною поїздкою. Дітям до 12 років можна буде пройти авторизацію без сплати збору у 7 євро. Систему планують запустити з 2021 року, та й то лише частково, тільки в аеропортах та морських портах. Причому в перші роки її роботи можна буде в'їжджати до ЄС без авторизації – автомобілем, автобусом або потягом. Лише за 3 роки обов'язкова реєстрація запрацює також для тих українців, хто їде в Польщу та до інших держав-сусідів по землі. Про те, що земельна ділянка, де колись знаходився міський амфітеатр, наразі у власності родини Мукачівського міського голови, підтвердила й відповідь на запит, яку щойно отримали з міської ради. Нагадаємо, запит до Мукачівського міського голови надсилав голова Мукачівської міської організації політичної партії «Радикальна партія» Олега Ляшка Володимир Шубець. У ній вимагали надати відповідь, у чиїй власності наразі знаходиться земельна ділянка по вулиці Садовій, поблизу біля парку «Перемога», на місці колишнього міського амфітеатру, надати належним чином завіт. Вірні копії усіх відповідних рішень Мукачівської міської ради про передачу ділянки у приватну власність. Міська організація Радикальної партії звернулася з запитом до міського голови щодо роз'яснення, в якому стані знаходиться будівництво міського амфітеатра. Адже головною умовою придбання цього об'єкта або відчуження було збереження цільового призначення. Сподіваємось, що міський голова, поважаючи громаду міста, який був обраний громадою міста, втрутиться в ситуацію з міським амфітеатром, який безперечно потрібен для громадян. Нагадаємо, майновий комплекс амфітеатру був проданий 7 лютого 2005 року. Земельна ділянка площею 6117 квадратних метрів із цільовим призначенням для будівництва та обслуговування майнового комплексу амфітеатру продана 24 квітня 2008 року рішенням сесії. Вартість становила 502 тисячі гривень. Всього-навсього 82 гривні 6 копійок за квадратний метр. 30 серпня 2011 року виконком погодив подання умов для будівництва торгувально-розважального комплексу з офісними приміщеннями на об'єднаних власних земельних ділянках по вулиці Садова 30, Садова 28, 26Б, 26Б-23 із присвоєнням поштової адреси Садова 30. Цільове призначення земельної ділянки для будівництва та обслуговування майнового комплексу амфітеатру, будівництва та обслуговування житлових будинків та торгового закладу. Власник – товариство «Мукачівський інститут меблів». У свою чергу власники Мукачівського інституту меблів – рідний брат та дружина Мукачівського міського голови Андрія Балоги. У головному управлінні Держгеокадастру спростували заяву про те, що очільницю структури разом зі своїм заступником затримали на отриманні хабара розміром у 200 тисяч гривень. Нагадую, таку інформацію учора, 2 травня, на своїй сторінці у Фейсбук опублікував громадський активіст Олександр Пересоляк, а пізніше – Генпрокуратура. Інформація, яка була розповсюджена в інтернет-виданнях і на сторінках, до прикладу, Олександра Сергійовича Пересоляка щодо затримання мене на хабарі 200 тисяч доларів, не є правдивою, це є брехня.
Неперевірена інформація, наклеп або ж непорозуміння. Світлану Мельничук, керівника Держгеокадастру Закарпаття, на хабарі ніхто не затримував. Принаймні на цьому наголошує вона сама. Як вчора, так і сьогодні, каже, перебуває на робочому місці. Однак інформацію про те, що в головному управлінні проходили обшуки, підтверджує. Так, у Держгеокадастрі в головному управлінні вчора працівниками Національної поліції та УЗ у Закарпатській області були проведені слідчі дії. Вони були пов'язані з тим, що є певна проблематика по Воловецькому районі з працівниками Держгеокадастру. Однак наразі не беруся коментувати щось там далеко глядучи. Я думаю, що слідство покаже, хто був винний, в чому там справа. Нагадаємо, інформація про те, що нібито керівників Держгеокадастру затримано Генпрокуратурою на отриманні хабара, швидко розійшлась у соціальних мережах. Мало того, повідомлення про проведення першочергових слідчих дій розмістила і Лариса Сарган, прес-секретар Генеральної прокуратури України. Однак же по завершенні робочого дня на сайті Генпрокуратури з'являється нова інформація, у якій йдеться про те, що до працівника головного управління Держгеокадастру Карпатській області звернувся приватний підприємець із приводу придбання або виділення земельних ділянок безоплатно у власність для будівництва гірськолижного спуску та готелю на території Воловецького району Закарпатської області. Нібито цей працівник вимагав хабар для вирішення питання. В свою чергу Світлана Мельничук запевняє, особи, що працюють в головному управлінні, та вона особисто до інциденту не причетні. Наразі таємницю слідства не розголошує. Чому ж написала, що хабар вимагала вона, коментує наступними словами. Можливо, в зв'язку із тим, що Держгеокадастр був реорганізований, відділи Держгеокадастру на місцях були ліквідовані і реорганізовані в головне управління, трошечки не зрозуміли до кінця ситуацію. Тому це було предоставлено іменно в тому форматі, в якому воно було на вчорашню обідній час. В цій історії, ймовірно, крапку поки не ставить жодна зі сторін. Як розвиватимуться події далі, розкажемо. В Ужгороді пройшла хвиля протестів. Люди годину блокували приймальню голови Закарпатської ОДА. Представники 8 сіл Ужгородщини, що хочуть об'єднатися в Холмкімську ОТГ, зайняли 3-й поверх та вимагали зустрічі із керівництвом області. Чи вдалося поспілкуватися мітингувальникам із Геннадієм Москалем та чим завершилася акція, Мар'яна Мартин знає. Під стінами ОДА протестували, міжнародну трасу перекривали. Як можуть, так відстоюють своє право на об'єднання жителі перспективної Холмівської ОТГ. А у відповідь? Я ніколи їм не підпишу в житті, щоб мене знімали, четвертували, лінчували. І те тільки через телебачення. Обурені жителі кажуть, мало того, що голова ОДА не дає дозволу об'єднатися, та ще й ігнорує їх. Тож цього разу акцію протесту розпочали з ходи центром Ужгорода. Це зупинки незмінне під стінами ОДА. Кликали керівника області, а мітинг цього разу масовий. Кілька сотень жителів прийшли відстояти свої права. Ми зібралися тут не лише одною сільською радою. Ми тут зібралися 3 сільські ради – Холмківська, Сторожницька, Тарнівецька. Ми вимагаємо добровільного, тому що люди прийшли добровільного об'єднання цих 3 громад, які просять лише залишити на праві цих громад те, як і було. Тобто ми, люди, привикли, що ми живемо в селі. Так не можна, так не робиться. З людьми треба зустрічатися. Бачите, то весь робочий клас тут зібрався. В кожного поля, в кожного корови, в кожного, в мене вдома теж все є. Але ж ми прийшли, бо ми требуємо свого. Хоч би прийшов, пояснив нам, чого так, чого то не хоче дати. Однак марно, тому всім натовпом ринули в кабінет Геннадія Москаля. Скільки вони обрали в бюджет? Могли би друге розкрити. Окрім поліції, секретарів, чиновників, нікого. З'ясувавши, дізнаються, голови ОДА нібито немає. Це ще більше обурило жителів, адже, кажуть, анонсували, що прийдуть. Мав би гідність зустріти.
ти з нами, скільки він часу ми анонсували наш мітинг, і він це вже другий чекає мітинг від нас. Нагадаємо, жителі Ховнівської, Тернівецької, Сторожницької, сільських рад та кілька тутешніх населених пунктів вже майже другий рік чекають ухвали на об'єднання згідно реформи про децентралізацію. Однак у відповідь тільки відмови. Кажуть, ситуація закаляється нездорово. Вже об'єднання проходить і позитивний результат дає на всій території України. А у нас тут такі от колізії. Тут уже питання, мені здається, переходить трошки в іншу площину. Я цього боюсь. Геннадій Москаль не приховує. Документи про об'єднання селам не підпише і запевняє, єдиний вихід для них – об'єднатися в громаду з Ужгородом. Один із аргументів голови ОДА – це в перспективі збідніння районного бюджету, та цього твердження голови сіл не розуміють. В майбутньому у нас буде 4 райони. Які ці райони будуть? Ми ж не говоримо тільки за один Ужгородський район. Це будуть райони, які будуть поділені, нас область з 13 районів стане 4. Це будуть об'єднані всі інші райони. І функціонал у них буде такий, як у адміністрації. Відповідне звернення про об'єднання в єдину громаду з обласним центром від міського голови Ужгорода отримали голови сільських рад. І вже провели громадські слухання. Ми зібрали знову збори у кожному селі, обговорили це питання, і людей категорично позиція, що залишатися сільською громадою. Жителі кажуть, об'єднання добровільне, а їхня воля – громада не в складі міста. Наша вимога, щоб це, що він хоче приєднати нас до міста, нам це не потрібно. Як чому? Тому що вони це не старають для села, нічого, навіть для міста не старають. Якщо вони можуть для міста зробити, то що вони зроблять для села хорошого? Але ще піднімуть тарифи і будуть робити те, що їм це хоче. Повертаючись до мітингу, майже 2 години жителі протестували під кабінетом голови ОДА. Ніхто з керівників області до них не вийшов. Згодом заступник Геннадія Москаля Віктор Мікулін вийшов до народу. Буде зустріч із головою обласної державної адміністрації. Про подальший хід вирішення вашого питання. І чергова обіцянка про зустріч. Нагадаємо, на попередньому мітингу Віктор Мікулін виходив до голів села з тими ж словами. В результаті зустрічі так і не відбулося. Після мітингу 19 квітня нам ніхто так не зателефонував, ніхто до нас не звернувся, нема ніякої ні відповіді, нічого. У безвиході жителі таки покинули стіни будівлі обласної адміністрації. Чекають понеділка з новими надіями. Далі інформація про події, яку я та мої колеги не могли оминути увагою в інформаційному випуску програми «Час» за 3 травня. На жителів Мукачева та гостей міста чекають зміни. Рішенням виконавчого комітету Мукачевської міської ради від 2 травня 2018 року затверджено новий тариф на проїзд у громадському транспорті. Згідно із таким рішенням, із 7 травня вартість проїзду в маршрутних автобусах становитиме 5 гривень. За матеріалами Служби безпеки України, Мукачевський міськрайонний суд засудив до 6 років та 1 місяця позбавлення волі з конфіскацією майна місцевого жителя за збут наркотиків. Правоохоронці встановили, що неодноразово судимий житель одного із населених пунктів Мукачевського району організовував продаж наркотичних речовин в регіоні. До протиправної діяльності зловмисник залучив свою співмешканку та знайомого постачальника екстракційного опію. Оперативники спецслужби задокументували факт реалізації ділками наркотиків на суму 30 тисяч гривень. Співробітники СБУ затримали зловмисників в Мукачеві під час збуту чергової партії товару. Суд визнав організатора незаконної діяльності винним у скоєнні злочинів, передбачених частиною 2 статті 15 та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Вирок набув законної сили. Через 400 пачок сигарет закарпатець позбувся свого словацького Audi 6. На пункті пропуску Тиса закарпатської митниці ДФС припинили вивезення з України до країн ЄС тютюнових виробів. Під час перевірки прикордонний наряд виявив у паливному баці сховок з більше ніж 200 пачками сигарет. Згодом у запасному колесі виявили ще 200 пачок. Таким чином громадянин чинив дії, спрямовані на переміщення через митний кордон України тютюнових виробів із приховуванням від митного контролю. Протиправні наміри 36-річного закарпатця призвели до того, що він залишився і без сигарет, і без легковика. Відповідно до чинного законодавства, автомобіль Audi та 410 пачок забороненого тютюну на кордоні вилучили. Сума оцінки конфіскату склала понад 50 тисяч гривень.
На Закарпатті поблизу кордону затримали авто та 6 осіб, котрі планували через річку доправити в Румунію заборонений тютюн. Спробі незаконного переміщення запобігли прикордонники Мукачівського загону. Четверо із затриманих були одягнені в гідрокостюми. Для здійснення незаконної оборудки правопорушники планували подолати річкову ділянку кордону. Виявлені тютюнові вироби також доставили до відділу прикордонної служби. Згодом їх передадуть співробітникам ДФС. Справу невдовзі буде скеровано до суду, де й обиратимуть міру покарання. В Ужгороді розповідали, як утеплитися за рахунок відшкодування коштів від держави, як отримати кредит в банку. Тим самим зменшити використання газу населенням. Це наразі пріоритет, за яким уряд планує продовжити використання альтернативних джерел опалення. Більше про це у сюжеті далі. Аби не замерзнути взимку, про утеплення помешкання слід подбати вже зараз. Уряд 2 тижні тому поновив державну програму теплих кредитів. Для цього на поточний рік вже виділено 400 мільйонів гривень загалом в Україні. Так, за придбання негазових, неелектричних котлів та впровадження енергозберігаючого обладнання та матеріалів фізичні особи, юридичні та ОСББ, ЖКГ можуть отримати від 20 до 40% відшкодування. Але не більше 12 тисяч для фізичних осіб, не більше 14 на одну квартиру ОСББ. В розмірі 20% на придбання негазових, електричних котлів. Хочу відмітити, що донедавна програма діяла і передбачалася і на електричні котли, а зараз альтернатива – це у нас твердопаливні котли. 35% на придбання енергоефективного обладнання та матеріалів для фізичних осіб, а також 40% для ОСББ і ЖБК. До прикладу, для ОСББ відсоткова ставка річних на кредит складає біля 18%. За умовами одного з банків, розмір кредиту без авансу – до 2 мільйонів на термін до 7 років. Весь процес, запевняють, займає місяць-півтора. Перші 3 місяці ОСББ погашає тільки відсотки, для того, щоб ми розуміємо, що проводяться роботи, заміна і так далі. Крім того, процентна ставка, значить, 18% у гривнях, забезпечення без застави. Кредитуємо на двері вхідні, вікна, освітлення, все, що зв'язано з збереженням тепла і енергії. Інший банк, який теж входить до переліку державних, запевняє, що на кредитування ОСББ планують зменшити відсоткову ставку з 18 на 17%. Банк кредитує на утеплення фасадів, на заміну вікон, на заміну дверей вхідних між лісничні марші, утеплення криші, даху будинку і на енергозберігаючі ледовські лампи, на освітлення з урахуванням датчиків руху. ОСББ економить до 70% витрат. Щоб отримати теплий кредит фізичним особам, тобто простим громадянам, до банку варто звернутися зі стандартним переліком документів. З моменту подачі заяви термін оформлення кредиту займає від 1,5 до 2 тижнів. Відсоткова ставка у розмірі від 20%. Паспорт, код, довідка про доходи і, відповідно, рахунок, фактура на те, що людина хоче придбавати. Це якби першопочаткове для оцінки фінансового стану. Враховуються всі фактори. Тобто, якщо ми говоримо про компенсацію, то на різні види утеплення чи енергозбереження, відповідно, є певний відсоток компенсації. Якщо ми говоримо про фінансовий стан людини, то, звісно, розглядається заробітна плата. Але люди можуть отримувати кредит, отримати допомогу, скажімо, від поручителів. Це можуть батьки і ще хтось. Тобто, фінансовий стан однозначно враховується. Варто додати, що закарпатці вже отримали теплих кредитів на понад 189 мільйонів, а це більше 8 тисяч закарпатць. Більше того, в Закарпатті діє програма на відшкодування енергоефективності та енергозбереження Закарпатської області на 2016-2020 роки, затверджена рішенням Закарпатської обласної ради, згідно якої передбачається фінансування на ці роки у розмірі 1 мільярд гривень. В Ужгороді сьогодні, 3 травня, працівники водоканалу проводили чергове планове відключення води. Якщо вчора проводилися аварійно-відновлювальні роботи по вулиці Гагаріна, то вже сьогодні увага переключилася на мікрорайон Новий район. За інформацією сайту комунального підприємства, підрядна організація проводила підключення водопровідних мереж на нову лінію. Відтак, деякі будинки на 12 вулицях обласного центру Закарпаття, зокрема 8 березня, Богомольця, Генерала Свободи, Легоцького, Міцкевич та інші, були відключені від водопостачання та водовідведення. Але вже ближче до 13-ї години подачу води відновили. Закарпатців попереджають про 5-й клас пожежної небезпеки. Відповідне повідомлення було опубліковане на сайті Закарпатського обласного центру із гідрометеорології. За попередніми даними, така ситуація триватиме кілька днів – із 3 до 5 травня. Разом із тим, синоптики прогнозують дощ у певних районах області. Упродовж тижня на Закарпатті зареєстровано 94 випадки кору, а на грип та ГРІ хворіють 1979 осіб.
Згідно з оперативними донесеннями, на минулому тижні зареєстровано 94 випадки кору, що на 15% менше, ніж попереднього тижня. Із тих, що захворіли, це діти до 17 років – 71 випадок та дорослі – 23 випадки. Інтенсивно поширюється кір серед вікової категорії від 1 до 9 років. Це 68% усіх хворих дітей. Проте зменшення кількості звернень у порівнянні з попереднім тижнем таки спостерігається, зокрема, у Перечинському, Виноградівському, Хуському, Тячівському, Рахівському районах та у містах Мукачево та Ужгород. Розклад руху пасажирського поїзда «Львів-Ужгород» зазнає тимчасових змін. У зв'язку із проведенням робіт з переключення залізничної інфраструктури станції «Бескит» у новий тунель із 19 до 25 травня буде призупинено рух поїздів на перегонах «Лавочне», «Бескит», «Скотарське». Зі Львова 19, 20, 21, 22, 23, 24 травня, з Ужгорода 20, 21, 22, 23, 24 та 25 травня. Середня зарплата на Закарпатті у березні становила 7487 гривень. У середньому по Україні за вказаний період спостерігається зростання на 105,9%. Так, за інформацією Державної служби статистики, якщо в січні середня зарплата на Закарпатті складала 6799 гривень, то станом на березень ця цифра вже становила 7487 гривень. Значний зріст заробітних плат фіксується також і в Житомирській, Запорізькій, Донецькій та Полтавській області. В Ужгороді пройшла щорічна церемонія вручення ордену Марії Терезії. Захід традиційно відбувся у сквері, названому на честь імператриці. Подію відвідали також нащадки родини Габсбургів – Шандор та Гарет Маргарет Габсбург-Лотрінген. Хто ж цього року удостоївся стати кавалером ордену – дивіться в матеріалі моїх колег. Ужгородський сквер імені Марії Терезії переповнений людьми. Ужгородці та гості міста невдовзі дізнаються ім'я нового кавалера ордену Марії Терезії. Це приватна нагорода, яка бере свій початок з 2015 року. Дві місії основні має ця організація. Місія перша – це є відзначення людей, які роблять дуже багато для того, щоб наше Закарпаття розвивалося, і роблять це в одній з чотирьох сфер. Це є бізнес і економіка, це є розвиток громадянського суспільства, це є культура і освіта, і нарешті це є промоушен міста на міжнародній арені. Не менш важливою метою ордену є об'єднання знакових для Ужгорода людей. Нагорода вручається один раз в році. З 2016 року орден взяли під патронат прямі нащадки імператриці Шандор та Гарет Маргарет Габсбург-Лотрінген. Які попереднього, так і цього року високоповажні гості відвідали світський захід. Вже вкотре ми відзначаємо особу Марії Терезії. Важливо для багатьох народів і українців, зокрема, які входили до Австро-Угорської імперії. Саме нащадки роду Габсбургів і нагородили нового кавалера ордену Марії Терезії. Цього року ним став відомий закарпатський археолог Олександр Дзембас. Протягом багатьох років він активно займається історією та вболіває за майбутнє Невицького замку. Свою нагороду науковець високо оцінює та зізнається – неочікувано. Надзвичайна подія, на мій погляд, що, яка відбулася на Закарпатті, особливо приємно, що їх височності звернули увагу на ті сторінки суспільного життя, якраз, які найбільш проблемні і економіки, і збереження історико-культурної спадщини. Тобто ми будемо сподіватися на широку міжнародну підтримку по збереженню наших пам'яток. Це один із кроків, який робиться у всьому світі приблизно так робиться, а нам є чим пишатися. Олександр Дземба став четвертим кавалером ордену Марії Терезі. До цього нагороду вже отримали керівник студії сучасного танцю «Бліц» Олена Камінська, відомий ужгородський кондитер Валентин Штефаньо та генеральний директор «Фішер Мукачево» Василь Рябич. На вимогу наказу Міністерства освіти і науки України та з метою національно-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді у Хусті пройшов міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Було чимало цікавих ігор, участь у яких взяли усі школи міста. Як все відбувалося та хто здобув перемогу, бачили мої колеги. «Сокіл» або «Джура» – всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра. Це така патріотична гра, вона, можна сказати, є за наказом Міністерства освіти і, відповідно, вже наше розпорядження є військово-патріотичне навчання, таке змагання, покликане об'єднувати учнів, згуртувати учнів, перш за все, патріотизм, любові до нашого міста, любові до України. Ця система роботи, вона є щорічна, вона є системна, вона є щоденна. Однак в такому аспекті гра проводиться раз на два роки.
У Хості пройшов перший міський етап гри, переможці якого змагатимуться у другому обласному вже в червні. Кожен навчальний заклад мав свою команду та ройові атрибути – девіз та клич. Наш девіз – від народження до тризні на захисті вітчизни. Враження цікаві, це досить пізнавальна гра, виховує сильний характер. Дуже багато позитиву, багато друзів з різних шкіл. Ну, це якби не змагання, а дуже хороше проведення часу. Дуже подобається. Змагання шкіл міста тривали протягом 3 днів. Місце локації щоденно змінювалося, а програма заходу була щоразу насиченою. Програмою першого дня було передбачено проведення військово-спортивного поряду. Тобто це стройова підготовка, це елементи предмету захист вітчизни, це зборка-розборка автомату Калашникова, це були спортивні змагання, це козацький шлях, це гра-рятівник. Другий день гри передбачав спортивні орієнтування, гру «Терновий шлях» та квест. А вже третього заключного конкурсного дня учасники брали участь в інтелектуальній грі-вікторині «Відун» та демонстрували художньо-мистецькі навички. Обернись! Більшість колективу школи і учнів було задіяно до підготовки до цієї гри. Наша команда, одна з кращих, прийняла участь цього року у міських змаганнях. Хотілося вірити, що покажуть вони хороший результат. 3 дні минули як одна мить, адже гра була цікавою та запеклою. Власне, суддівська колегія підбила підсумки та визначила переможця. Відтак, перше місце судді присудили Рою Гайдамаки, школа номер 5. Друге посіли побратими, 4-та школа. І третіми стали отамани, гімназія-інтернат. Ця гра буде мати 3 основні розділи – джура-сокіл, джура-прикордонник і джура-десантник. Хуст введений також у список тих команд, які мають приймати участь у грі джура-прикордонник, оскільки ми є район, який є прикордонний. Тому необхідно було виділити кошти в міському бюджеті для того, щоб команда мала взяти можливість у таких змаганнях у Великих мостах. Полуниця вже заполонила полиці магазинів та ринків, приваблюючи охочих поласувати першими соковитими ягодами. Проте не слід забувати про поради лікарів – бути обережними із ранніми фруктами та овочами, вирощеними у теплицях. Ринок у селі Сільце, що на Іршавщині, вважається одним із найдорожчих на Закарпатті. Проте тут завжди можна придбати ранні овочі та фрукти, вирощені місцевими жителями. Так і з полуницею. Соковиті ягоди вже на полицях і ваблять охочих поласувати вітамінами. Пробуємо. Знаємо, боїмося і не боїмося, попробуємо. Нітрати, розумієте, ми до всього привикші. 120-130 гривень за кіло полуниці просять продавці на сілецькому ринку. Виноградівський район, наша домашня, там теплиці є, та ми привозимо звідти, беруть. Крумнічка файна, свіжа. Проте медики закликають бути обережними з ранніми фруктами, особливо вирощеними у теплицях на продаж. Найбільш вразливі до перших ягід, як правило, діти. Раннього віку діти, я рахую, що якщо батьки, не знаючи, що вони сертифіковані і не обстежені, будемо казати екологічно, на ці ж всі нітрати, гербіциди і все, не бажано, звісно, цей вживати маленьким дітям. Тому що вони всі перші, вони активно стимулюються для росту, а ці всі стимулятори для, будемо казати, для ростущого організму, вони шкідливі. Якщо все ж дитина чи доросла людина не втрималася і вирішила поласувати полуницею, варто прислухатися до порад медиків. Клубніку треба мити під проточною водою. Я рахую, що якщо приходить сезон, пізніше, от середньо стигла клубніка, от тоді вже можна дітям давати. І то треба дивитися на алергічний статус молодшого віку. На початку травня на Закарпатті стартував полуничний сезон. Аби не нашкодити здоров'ю, варто дотримуватись порад лікарів. Особливо на рахунок дітей. Адже відповідальні за те, що потрапляє до них у шлунок – батьки. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці – дізнайтеся далі. Вакцинація потрібна, ситуація із щепленнями. Прийняли присягу, охоронців рубежу побільшало.
На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що довіряєте та залишаєтеся із нашим телеканалом. У студії працювала Олександра Балог. До зустрічі.